Дорогі і любимі господеї, викладачі, співробітники, я щиро сердечно вітаю всіх з Днем вишиванки, але хочу підкреслити не просто з Днем вишиванки, а з Днем української вишиванки, тому що наша українська вишиванка – це не просто мистецтво вишивати. Наша українська вишиванка – це історія нашого роду, це історія нашого народу, це історія нашої нації. Саме в ній, у вишиванці, український зафіксований код, генетичний код нашої нації. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Червона – то любов, а чорне – то журба. Так, сьогодні, правда, журба в Україні, тому що сьогодні чорні кольори, тому що сьогодні ми сумуємо з приводу втрати захисників нашої вітчизни, які зараз боронять нашу вітчизну і які віддають своє життя за нашу вітчизну. Але завжди в українців перемагав червоний колір. І червоний колір – це наша перемога. І перемога буде за Україною. Перемога буде за нами. І я хочу сказати, що жоден ворог не зможе зламати той генетичний код, який зафіксований в українській вишиванці. З Днем української вишиванки, шановні друзі!